Зосередимо свою увагу на півдні нашої країни. Удари по мостах у Чонгарі ускладнили логістику для російських військ. Окупанти витрачали на 50% більше часу, користуючись альтернативними маршрутами. Про це пише британська розвідка. Аналітики наголосили, що цей шлях дуже важливий для російської армії. Про це свідчать темпи спорудження понтонної переправи. Окупанти збудували її протягом 24 годин після вибухів. І тут варто нагадати, що мости у Чонгарі, вони сполучають Крим з окупованою частиною Херсонської області. Цей маршрут є найкоротшим шляхом від російського логістичного центру у Джанкої до позиції окупантів на Запорізькому напрямку, де зараз якраз таки контрнаступають Збройні сили України. Ми будемо говорити про це далі, і допоможе нам Наталя Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталя, доброго ранку вам. Наші вітання. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталя, ось удар так по логістичному цьому ланцюжку і швидка побудова цієї переправи. Наскільки вона надійна і чи зміг ворог повернутися до попередніх логістичних поставок після того, як там випадково сталася бавовна? Ну, понтонна переправа, треба розуміти, вона не є абсолютною альтернативою і повноцінною заміною стаціонарного мосту. Це маємо розуміти, що екстремальний спосіб замінити мост. І в даному випадку, знов-таки, знаємо свій досвід по Антонівському мосту, знаємо досвід роботи здовж Каховської ГЕС. В принципі, тактика дій окупантів нам вже зрозуміла і нами вже вона пройдена. Ми знаємо, що вони будуть робити, як вони будуть намагатися облаштувати альтернативу. І, в принципі, і вони теж обізнані в тому, що ми будемо працювати досить методично і по цій переправі. Зрозуміло, що це ускладнює їм логістику, ускладнює постачання, але при цьому вони будуть продовжувати ремонтувати той самий міст, так само, як вони чинили і під час нашої роботи по звільненню правобережжя над мостами через Дніпро. Але в даному випадку в них дуже ускладні умови ще через те, що події, які зараз розвиваються на лінії фронту, вони відбуваються безпосередньо на суходолі, і цей міст в глибокому тилу самих окупантів, вони будуть знов потерпати через те, що він не працює повноцінно. Тому що альтернативний шлях через Армянськ, він набагато ближче до позиції Сил оборони. І окупанти усвідомлюють, що там вогневий контроль також потужний. Пані Наталя, дозвольте, я зацитую вас. Днями ви заявили про таке, продовжуємо бойову роботу, вона результативна і йде заздалегідь погодженим планом. І дуже скоро будуть результати, які всіх порадують, я впевнена. Скажіть, будь ласка, пошкодження Чонгарського мосту, це якраз і є та новина, про яку ви говорили, яку анонсували, чи нас будуть чекати ще якісь позитивні новини? Це передумови створення тих позитивних новин, до яких ми ще наближаємось. Я зауважу, що дійсно проголошення новини гаразд набагато скоріше, ніж сама бойова робота. І дійсно треба трошечки терпіння для того, щоб результати ми могли оприлюднити. Тому що, нагадаю, в умовах бойової роботи дуже важливий оцей інтервал, коли зберігається інформаційна тиша, коли всім кортить новин, всі нібито вже навіть про них здогадуються. Але от тут якраз і треба перевірити свою витримку. Коли вона спрацює, буде дуже тепло і дуже приємно. Будемо чекати на ці новини і триматимемо кулаки за Збройні Сили України. Саме так. Пані Наталю, а що ворог на окупованій частині Херсонщини? Після підриву ГЕС, після цього акту екоциду, так, теракту, їх гнали з Херсонщини на Запорізький напрямок. Зараз не фіксуєте, як це, туди-сюди гнання знову з Запоріжжя окупованого на територію так окупованої Херсонщини, човниковий біг. Як вони себе поводять? Вони намагаються маневрувати, в тому числі використовуючи тут ті площі, куди, де вода трошки відійшла. І намагаються створити в противагу тому вогню, який вони відчувають з Запорізького напрямку, намагаються створити додатковий напружений фронт якраз на Дніпровському напрямку, повертаючись на ті позиції і навіть там, де ще не можна підійти, а просто розташовуючи мінометні розрахунки на верхніх поверхах будинків
де вода не відійшла ще повністю, вони намагаються посилювати обстріли правого берега, щоб переключити сюди увагу сил оборони і трошки послабити для себе становище на Запорізькому напрямку. Але зрозуміло, що так воно не працює. Ми продовжуємо зі свого боку контрбатарейну боротьбу. Запорізький напрямок продовжує нагнітати ситуацію для того, щоб вони відчували, що їх напрямок руху, звісно, за перебрік, ні в якому разі, ні по території України. Пані Наталя, ворог же ж розуміє, усвідомлює, бачить, що стримати контрнаступ українських збройних сил неможливо. Які перешкоди, які перепони намагаються виставити, створити для наших військових? Треба усвідомлювати, в тому числі, і чому хороші новини не народжуються так швидко, що вони довготривалий час готувалися на цій території. Вони облаштували велику кількість рубежів оборони, вони мали час на замінування великих площ, і це суттєво стримує ті темпи просування, які всім би хотілося побачити. Але не робить їх неможливими. Ми продовжуємо бойову роботу, вона ускладнена, суттєво ускладнена. Ворог намагається чинити опір, але наша мета і наше просування, наші зусилля, вони абсолютно в позитиві, тому що це визволення своєї території. Така сама ситуація, нагадаю всім, відбувалася і коли йшло визволення правобережної Херсонщини. Спочатку одна хвиля, потім друга хвиля наших рухів. І були паузи, коли всі нервувалися, невже все завмре. Нічого не завмре. Це живий організм, який працює для того, щоб були не тільки позитивні новини, а й звільнені території і подальші успіхи наші на фронті. Пані Наталя, не можемо так само не спитати про голову Одеського територіального центру комплектування, нового голову. Чи відомо, коли він буде? Бо нині ж після звільнення Євгена Борисова, у якого у родини там дачі, нерухомість і так далі, а його заступник, згідно посадовим інструкціям, виконує обов'язки начальника ЦК. Коли буде новий начальник, відомо чи ні? Поки у нас немає такої інформації, але я думаю, що виходячи з навіть з такого резонансу про те, що дійсно відбувається, і ми не ховаємо ситуацію, оскільки ми відкриті для суспільства, для перевірок, і робота правоохоронних органів також триває. Як тільки буде прийнято виважене рішення компетентним командуванням, буде призначено нову посадову особу. Пані Наталя, для Євгена Борисова шлях до Збройних сил закрито і звільнення – це ж не є покаранням? Звільнення з посади – це не покарання в юридичному сенсі, але це реагування командування, реагування суспільства. Далі, для того, щоб відбулось покарання за правопорушення, які будуть виявлені та доведені, мають працювати правоохоронні органи. Як тільки їх робота буде завершена, тоді буде правове рішення. Це дуже важливо, бо, як правильно ви сказали, ця інформація, вона хвилює суспільство. І головне, що не приховують даних. Для суспільства важливо, щоб людина, якщо доведуть правоохоронці, дійсно має певні так майнові поповнення в родині за останній рік, вона має понести покарання. Тим паче під час війни, коли вся країна збирає по копійці для того, щоб допомагати Збройним силам України, а хтось бере і ось так легко витрачає кошти на власні потреби. Пані Наталя, ми дуже вам дякуємо. Спасибі. За те, що ви виходите до нас на зв'язок, за ваші коментарі. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, щойно була на прямому зв'язку зі студією.